2 серпня у змаганнях взяли участь 8 команд. Олександр Бойко та Олексій Бублик приїхали до Запоріжжя з Нової Каховки та Прилук. Кажуть, у пляжний волейбол грають вже 3 роки і вже мають певні нагороди за інші змагання. Під час цього чемпіонату хлопці посіли 3-е місце. Показали гарну гру. Так що не так обідно приіграти було у фіналі. Трішки не вистачило десь стабільності, може. Да. Десь фіналі... без участі не хватило. Да. Під фіналі сильні, Суперники сильні були. Сильні були. Так що ми, як сказати, це чемпіонат України 99-го року, ми самі 2002-го року народження. Так що нам... Да, ми все виставили, сюди приїхали просто награватися. Було грати тяжко, сонце. Без цього нікуди, це пляшка. Загалом у змаганнях взяли участь 39 команд. Зокрема, 20 чоловічих та 19 жіночих. Змагалися спортсмени з Запоріжжя, Чорноморська, Києва, Житомира, Миколаєва, Рівного, Нової Каховки, Прилук, Ужгорода, Одеси, Кіровоградської та Харківської областей. Наймолодшому учаснику змагання було 15 років, каже Сергій Шетинін, головний суддя чемпіонату. Можу сказати, що цього року команди, незважаючи на карантин, показує дуже високий рівень гри. Подивимось, що вони не зможуть показати на чемпіонатах Європи, але тут конкуренція дуже виросла в цьому році. Якщо навіть того року можна було сказати, коли команди тільки приїхали, можна було сказати, так, отой буде першим, а там отой за друге-третє побореться. А останні то так, для кількості. Цього року... Так не можна сказати. У підсумку 1-е місце серед чоловіків виборола команда «Рівне Київ» у складі Владислава Павлюка і Івана Кривобока. А серед жінок перемогу здобула пара з Чорноморська – Софія Рилова та Єва Сердюк. Ми кожен день упорно тренувалися. Ми кожен день завзято тренувалися до цього змагання. По 2-3 тренування. Ми взагалі не відпочивали. Перший день було спокійно. Другий день ми програли гру, проаналізували свої помилки, зібралися і потім перемагали. І слава Богу, перемогли півфінал, що дуже було важливо. Це була найголовніша гра. Ми зібрались і перемогли. Посіли 1-е місце. Переможці чемпіонату отримали грамоти та нагороди. Та головний приз – можливість представляти Україну на чемпіонаті Європи у віковій категорії до 22 років. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.